В ефірі програма «Київський радар», я її ведучий Руслан Вінніченко. Наступні 5 хвилин про трафік у місті. Перебігав дорогу у невстановленому для цього місці і потрапив під колеса. Цієї ночі на Броварському проспекті сталося ДТП за участі пішохода. За повідомленням сайту «Інформатор», проходячи дорогу, чоловік побачив автівку, яка рухалася йому назустріч, майже з середини дороги почав повертати назад. Водій Ланоса загальмував, але уникнути зіткнення не зміг. В результаті пішохода забрала швидка. Щодо його стану наразі точної інформації немає. Що ж, я пропоную поглянути на карту доріг Києва, на яких найчастіше трапляються аварії. На автошляхах, що позначено червоним кольором, більш як 80% ДТП були смертельними або з важкими та тілесними ушкодженнями. Що ж, давайте подивимося на найпроблемніші ділянки. Це частина кільцевої дороги, яка знаходиться на північ від Виноградара, проспект Перемоги, кільцева дорога, яка біля Південної Борщагівки, вулиця Заболотної, яку ми не бачимо на карті, ну, власне, Броварське шосе, яке я згадував на початку. Що ж, друзі, а тепер давайте поговоримо про трафік у місті на цю секунду. Наша Олена Акименко зараз знаходиться на Набережному шосе і розкаже нам, що відбувається там. Олена, я тебе вітаю, що бачиш? Руслане, вітаю, вітаю, друзі. Ми от з Андрієм, з оператором, вирішили ось показати вам місто наше прекрасне і пробки, затори, які от за моєю спиною, Набережне шосе, точніше навіть внизу, ви бачите, як в сторону Подолу рушить такий ціла низка автівок. Ми вирішили показати саме з цього місця, бо ну так якось дуже красиво і дуже так дуже красиво, скажу так, виглядає це все. А от в бік Набережне шосе, воно там, де автівок небагато, воно плавно перетікає на Дніпрянське шосе. І ми бачимо, що в принципі в ту сторону рух такий абсолютно вільний, спокійний. Можна планувати туди абсолютно спокійно собі свій маршрут. І взагалі, знаєте, от тут з висоти ця краса, навіть і от грудень місяць, дерева, вони такі негарні, можна сказати, але все рівно якось, знаєте, такі перехоплює дух. От тут ми знаходимося на пішохідному мосту саме через Дніпро, і от просто не можемо намилуватися цим краєвидом. І от всім бажаємо доброго ранку, гарного настрою, щоб цей настрій тримався усіх до вечора. Руслане, Олена, дякую тобі за демонстрацію красивих краєвидів та за оперативну, власне кажучи, інформацію. Ну, а я відзначу, до речі, що ось ця діляночка, яку нам демонструвала Олена з оператором, дійсно, вона є однією з найнебезпечніших. Там також багато аварій із важкими наслідками. Що ж, ми продовжимо говорити про трафік у місті. Далеко від Олени не підемо, поговоримо просто зараз про Гаванський міст. На Гаванському мосту в нас неприємна ситуація, адже машини, які йдуть з Оболоні, з Троєщини, з Воскресенки, вони всі майже там опиняються, адже на роботу їдуть до центру, і бачимо, що затор тут, середня швидкість 15 км на годину, але давайте дивитися камери, адже все ж це, що на карті ми бачимо, це повідомлення наших дописувачів, але ми побачимо зараз самі на власні очі все. Дійсно, бачимо, що є затор, я б не сказав, що це фактично навіть затор, це скоріше тянучка, дійсно, навіть трошечки більше, напевно, швидкість за 15 км на годину, трошечки машини швидше їдуть. Але давайте підемо до інших частин нашого міста. Північно-західний в'їзд в наше місто, це у нас район Академмістечка, метро. Дійсно, бачимо, що тут є затори, і давайте подивимося, які вони. Так, на наших камерах бачимо дійсно, що дуже сильно ущільнений трафік в бік Гостомельського шосе. Натомість в напрямку кільцевої дороги, в напрямку проспекту Перемоги, дійсно особливо сильних заторів немає, машини їдуть абсолютно вільно. І західний в'їзд в наше місто, показова діляночка в нас, міст Святошин. Тут ситуація надзвичайно проблема. Проблемно відзначимо, що от у нас було повідомлення 40 хвилин тому, що зупинився на розвороті автомобіль, а середня швидкість тут лише 10 км. Кілометрів на годину, причому не лише безпосередньо на проспекті Перемоги, а й на сусідніх вулицях. От у нас вулиця Депутатська, вся червона від затору. Давайте дивитися, що у нас на мосту Святошин відбувається. На мосту Святошин у нас відбувається тотальний затор. Машини практично не їдуть. Це дійсно проблемна дуже ситуація. І якщо можете, цю містину зараз об'їжджайте. Відзначу ще, один з можливих варіантів об'їзду, це, звісно, через Леся Курбаса, але тут ситуація ще гірше. 1 км на годину.
автомобілі їдуть. І ще й аварія просто таки перед мостом, який ремонтують, тут була. Бачимо, лишень через ремонт мосту, лишень по одному автомобілі їдуть, одна смуга вільна. І дійсно, через аварію тут все ще й погіршилось значно сильніше. Що ж, друзі, поговорили ми про ситуацію на різних ділянках доріг нашого міста. І ситуація зараз неприємна, але я вважаю, що за от спостереженнями моїми за картою, так, картою заторів, що може вона стати гірше. Що ж, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Мінніченко. Ви себе бережіть, не потрапляйте в затори. Побачимось з вами за 20 хвилин.